Битва за Донбас, вирішальний етап війни, так зветься спецтема нашого спеціального ефіру. Але ми розуміємо, що битвою за Донбас не завершиться. Що буде? Будуть далі військові акції, будуть провокації або диверсійні акти. Я до чого? Тут голова Пентагону сказав, що, в принципі, ви знаєте, Путін вже не буде брати Київ. Спробувати намагатися. Зуби зламав. Зуби зламав? Ну, власне, не буде брати. Дід. Як вам виглядає вся ця історія? Я погоджуюсь з тими оцінками, і зокрема Пентагону, і висновками, які говорять перше, що Збройні Сили України дійсно надавали добрячі агресору під Києвом, і не тільки. Друге, не тільки ж зуби зламав агресор під Києвом, а повністю втратив боєздатність і втратив, по суті, свої найбільш боєздатні сили. І ці втрати не просто втратами обернулися для агресора, а обернулися величезним розвалом всередині самих Збройних сил Росії. Розвалом морального духу, мародерство, злочини, кримінал – це ніяка не армія. І це вже не армія. Те, що залишки вивели в Білорусь, а тепер терміново перекидають в Білгородську та інші області Росії – це вже далеко не Збройні Сили. І саме російське командування це розуміє. Ну, ви ж розумієте, що з прасками і пральними машинками, і все, що награбовано в Бучі, який це військовий? Про яку армію, там, другу, чи яку там в світі, її вже не існує. І існує зброд мародерів. І їх, по суті, російське командування зараз планує в чергове направити куди? Так? Під нашу артилерію, щоб позбавитись бодай цього криміналу і зброду, який ніяк армію точно не назвеш. Друге, зараз випливають вкрай неприємні для самих російських військових факти, які творилися в Київській області. На жаль, найстрашніше для нас там був геноцид українського народу. Але для самих російських військових виявляється, командування з Москви дало для поранених російських військових команду їх не забирати з Київської області. Тому що на той час, я думаю, і зараз вже переповнені були шпиталі і в Білорусі, і на території Росії їх ніхто не збирався перевозити, евакуювати. Їх просто кидали в Київській області. Тих, що намагалися все ж таки і могли рухатись, добивали ж свої. Ми зараз будемо розбиратися, я думаю, ця правда спливе, хто саме ті вагнерівці чи кадирівці добували російських військових, але те, що зараз закриваються райони, от ви чуєте, наші телеглядачі знають, Ірпінь раптом на 2-3 доби. Так от це саме тому, що зараз зачистки виявляють цих недобитих агресорів. Причому недобитих в тому, що вони самі поранені ховались від своїх же, а тепер ці ж свої залишили їх нам. І таких військових злочинів всередині російської армії ще багато. Тому це ніяка не армія, і саме тому вони не готові до цього часу. І я прогнозую, швидко не підготуються до можливих якихось наступальних дій в Донецькій та Луганській областях. Так само і Харківщина. Єдина зміна позиції, де є, вкрай неприємна і важка, але я переконаний, що наші Збройні Сили знають, що робити, це навколо Ізюму. І навіть ті намагання просунутися на південь, трошки далі або глибше в нашу територію, це те завдання, з яким зараз, я переконаний, впорається наш Генеральний штаб. Причому ми знаємо як, і це російський агресор теж знає. Артилерія важка. Серйозна зброя, серйозні оновлені озброєння, які ми отримали, в тому числі від наших міжнародних партнерів. Тому театр бойових дій зараз, моя оцінка такий, що на користь наших Збройних сил – це моральний дух, це вдале командування Генерального штабу і в мінус агресору все те, що я вам назвав, і багато чого іншого.